У Тернополі хочуть перейменувати 13 вулиць. Нові назви напрацьовувала комісія, до якої увійшли, зокрема, історики, працювали над цим місяць, розповідає один із членів комісії Микола Бармак. Чоловік каже, намагались врахувати також пропозиції тернополян. Ми намагалися врахувати і старі назви, які були традиційні для Тернополя, і вони відображені в рішенні комісії, і прізвища, і визначні особи, і визначних людей, героїв, і пов'язаних з Тернопіллям. У списку вулиць, які планують перейменувати, вулиця Танцорова. Нова назва, яку запропонували члени комісії – Старий Поділ. Так ця вулиця називалась колись, каже історик Микола Бармак. За його словами, історичну назву запропонували також і для вулиці Живова, а саме Торговиця. Цю назву зафіксовано на кількох мапах міста, зокрема 1937-38 років. Вулицю Чехова можуть назвати на честь української поетеси Олени Теліги, яка належала до борців за незалежність України. Вулицю Глінки планують перейменувати на честь композитора Миколи Леонтовича. Замість вулиці Ломоносова пропонують назву князя Святослава, а вулицю Толстого хочуть назвати на честь генерала Хорунжого армії УНР Євгена Мєшковського. Змінять і назву теплохода «Герой Танцоров», який курсує Тернопільським ставом, його пропонують назвати Ян Амор Тарновський. Це ще не остаточні варіанти, каже секретар Тернопільської міськради Ігор Гірчак. За його словами, запропоновані назви винесли на громадське обговорення. Протягом місяця часу будуть збиратися пропозиції, думки мешканців нашої громади стосовно того, підтримують вони, не підтримують дане рішення. Можливо, виникнуть в ході цього обговорення якісь ще додаткові пропозиції, більш цікаві. Анастасія Чечко, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.